загинули за червень у Харкові. І незважаючи на меншу кількість обстрілів, ніж в травні, саме в червні ворог вперше застосував для ударів по Харкову КАБ-250 і ФАБ-500. Це керовані авіабомби, відомі надпотужною руйнівною силою. Навіть більшою, ніж у ракет, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. І підкреслив, що єдине, що може дати захист від цих загроз – сучасні системи протиповітряної оборони. Але разом з тим російська авіація і на свою територію скинула майже 40 авіабомб. Більшість з них впустила.